червоно-жовтих гравниках у нас команда з міста Луцька, з чорних команда, така збірна у нас, Солянка з області, Володимир Волинськ. Підніміть, будь ласка, руку, хлопці. Ковель! Поболіваємо за них. Хлопці, готові до бою? Глядачі, ви готові до бою? Облиски, облиски! Шуму більше, хлопця! Різну тактику бою. Хтось б'ється один на один. Ось уже Луць бере верх. Хлопці б'ють максимально сильно, аби зрушити супротивника. Ух, як впав. Бачимо, що у нас є і дівчина. Не підходить до лицарів. Так, страшно битися. Бачимо, один воїн протистоїть проти чотирьох. Облиски воїну. Опадунки важать близько 30 кілограм. Нам сьогодні досить таки повезло. Не так спекотно, як буває. І ось мінус один. Стопій! Перемогла збірна Луцька. Та на цьому наш бої не закінчились. Хлопці, по місцям. Буде другий скір. Ну що, ще зможуть наші збірники перемогти. Зараз побачимо, чи візьмуть вони реванш. Ви можете помітити, до речі, що в нас в більшості воїнів обладунок європейського типу, та є хлопці в кольчугах, а це наші рідні хлопці Волинь, Київська Русь. І так, хлопці, готові до бою? Глядачі, ви готові? Бій! Хтось б'ється з писом, хтось б'ється з дворучною сокирою. Максимально сильні удари, хлопці, не розваліть ристалище. І ось ми бачимо, що вже по-іншому зовсім іде ситуація. І ось мінус одна сторона, нічого страшного. Кардинально змінилася в нас ситуація. Один проти чотирьох. Відбивається, хлопець, відбивається. Облиски, будь ласка, воїну з Луцька. Він намагається стоїть. Ось. І ще подовжують його, хлопці. Облиски! Володимир Волинськ взяв верх в цьому сході, тому буде третій бій. Третій бій буде бій капітанів, тому, будь ласка, хлопці, з обох команд по одному бійцю залишаємо на ристалище. Зараз ми визначимо переможця, тому, будь ласка, облиски хлопцям. Хлопці, ви готові? Глядачі, готові? Один з фальшоном, це такий меч широкий. В іншого хлопця з Луцька, шестоперст, своєрідна булава. Ну що ж, побачимо, хто кого. Ідуть сильні удари, ось ногами хлопці б'ють. Обладунки досить важкі, та хлопці можуть. Можуть і б'ють, можуть і б'ють. Можна допомогти їм разом з скандалами. Бий, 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 бий. Разом. Бий, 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 бий. Шуму, хлопцям, шуму. Вони навіть зброю ламають. Один одному завдати болю. Володимир Волинський чи Луцьк? Ану! Підтримуємо! Стопінь! Боєць Луцька перемагає! Облиски переможцям! Команда Луцька сьогодні взяла верх. Хочу вам нагадати, що...